Внаслідок обстрілів рашистів в Основ'янському районі Харкова пошкодили водопровідну мережу діаметром 150 міліметрів. Вона надавала послугу жителям прилеглого приватного сектору та у багатоповерхівки. У КП «Харківводоканал» наголошують, пошкодження значні. Тож, аби мінімізувати проблеми для містян, воду відключили. Наша бригада виконала відключення водопровідної магістралі. Під це відключення попали сім вулиць приватного сектору та одна дев'ятиповерхівка. А це, кажуть на підприємстві, приблизно 10 тисяч абонентів, які залишились без водопостачання через атаку рашистів. Проте комунальники, кажуть, зреагували оперативно та зараз планують переключити воду з пошкодженої труби, аби харків'яни якнайшвидше отримали послугу у свої будинки. Також переключать і пошкоджену магістраль, що подає воду на котельню. Вже знайшли рішення, як це зробити у стислі терміни. Зараз ми вже розуміємо, що в зв'язку з тим, що є складна ситуація, бо порушена частина будівельної школи, а трубопровод проходить біля цієї будівлі. То ми зараз приймаємо технічне рішення для того, щоб магістраль, яка йшла і давала воду на школу і на котельню, ми її тимчасово заглушимо, і в найближчий час десь нам знадобиться, може, 2 доби для того, щоб ми виконали винос водопровідної магістралі і запитали котельню. Котельна буде запитуватися зараз водопостачанням з автосистерни, яка обладнана насосним агрегатом, тобто ми забезпечимо її роботу. Марія Соловйова, Сергій Перець та Андрій Паколов, Харків. Новини.